Добрий день. Хто нас бачить і чує, ми військовослужбовці 79-ї 10-ї бригади, 2-й батальйон, 3-й батальйон. У нас там місія селище Ямпі. Там великий ліс, ну ми його все не бачили, але нас, ну край бачили. Наші командири завели нас в ліс окопатися. Ну, понятно, ми закопалися, о, там пару лопат було на багато людей там, де просто нас громили, ми навіть не спіли штиці засунути. Ми сиділи там 5-6 днів і командири нас просили. Кинули нас, командири всі. І зараз ці люди, оці, я з ними, нас роблять дезертирами, що ми вижили, і там куча трупів лежать до сих пір в тих ямах. Прошу вашої уваги, особисто волонтерів, які допомагають нам, тим офіцерам, які нас кинули. Бо ми визивали і артилерію, нічого не було, ніякої допомоги. Біла нас авіація, ніяка ПВО. Нас тупо кинули на м'ясо. Потім ми вийшли і спитали старшого, хто був зам командира бригади чи був командир батальйона. Що це, як це так? І сказав, Майк, командир ТШВ войск, дав приказ йти в рукопашку на танки. Тому ми звертаємося до вас. Поможіть нам по простій причині, бо нас вважають дезертирами. Прошу слово, хто хоче ще щось сказати. Нас кидають під суд, типа ми вже як дезертири, які кинули бій. Ми не кинули бій. Ми вийшли, ми рішили вижити. І там і нас ще мало, люди. Ми прийняли бій з автоматами проти броні. Проти броні. І всі хлопці, які зараз знаходяться тут, живі, і вижили і вийшли з котла. Всі інші, 70% наших хлопців там зараз лежать в лісі трупами. До речі, нас, крім того, що хочуть робити винуватими во всьому, ми рахуємо, винувата це наша команда, я, можливо, генерал сектора, хто не знає. Ми просимо, щоб відвезли на Миколаїв, бо там готується штурм, це багато хто розуміє і знає. Нам говорять, що ми тут залишаємося, вони ж нас хочуть добити. Тому що, щоб ви, люди, не знали правду. 95-та бригада, 79-та бригада, в принципі, розбита. Люди йдуть, ми резервісти, ми не є контрактники. Є контрактники, пару чоловіків, ми не будемо їм називати імені. Так, навіть контрактники розуміють, що це жопа. Нас кинули під м'ясо. Тобто, сидіти в ямі, нас громять, а наші мовчать сутками. Так що... Офіцери тікають з поля бою. Народ, думайте, бо якщо не подумаєте, нас засадять. Так. За годину до прориву наші офіцери виїхали з КСП і кинули нас. Коли пішов прорив, ми запрашували підтримку. Вони сказали, займайте кругову оборону, але їх уже на КСП не було. Коли ми відкотилися до КСП, там КСП вже було пусте. Один танк проти 30 танків. І ми виходили групами всі вже, по 2, по 3, по 5 чоловік. Коли ми вийшли на вторую лінію, там взагалі нікого не було, яка нас повинна була прикривати. Ми не здаємося, ми хочемо воювати, але не в 79-й 10-й штурмовій бригаді. Це раз. Відмовляється від 69-й. ВДВ, у мене померло серце. Понятно, я зараз для других десантників буду вже позором, хай так і буде. Але я не хочу бути простим м'ясом, краще погибнути в бою. Ми не можемо воювати в твоїй бригаді, де кидають ранених. Офіцери тікають на машинах, кидають ранених, навіть підібрати не хочуть. Це позорище. Такі люди, це не офіцери, це шакали. Дякую за увагу.